21 столітті немає абсолютно ніякої потреби носити на собі труби тварин. Є більш ніж достатньо альтернативних матеріалів. Багато родин уже в цьому конкурсі взяли участь ті саме, які династіями є читачами нашої бібліотеки. Ось ці традиції читання, вони передають з покоління в покоління своїм дітям, внукам. Напружені життєві ситуації, непорозуміння, негативне ставлення до співрозмовника можуть привести до природного відторгнення як його самого, так і його аргументів. Конфлікти не залежать від віку, але хтось в силу виховання або набутих навичок поведінки показує свої почуття через дії, а хтось вміє працювати з конфліктом всередині себе. Найголовніше – вчасно зупинитися, вважають городяни, яких ми зустріли. Треба жити по-доброму. По-щасливому, благородно, друг друга слышать, друг друга не оскорблять. Конечно, нужно себя сдерживать, и с возрастом это лучше понимается. Если говорить о семье, то конфликт в семье, конечно, во многом зависит от женщины, во многом. А мужчина, он как маленький ребенок, а женщина должна быть мудрее. Все может привести, какая-то стрессовая ситуация, какое-то недопонимание. Ну, просто какая-то физическая усталость и нагрузка. Мы живем все в одном мире. Можно стараться, во-первых, не допускать конфликтных ситуаций. Ну, взаимопонимание, взаимоуважение, ну, насчет дома. Ну, на работе коллегам тоже нужно уважительно относиться, я считаю. Я достаточно спокойный человек, поэтому у меня редко бывают конфликтные ситуации. Конфликтные ситуации могут возникнуть из-за непонимания двух людей. И как бы надо искать как бы по компромиссы. Если, конечно, не могут найти это единое соглашение, тогда зачем начинать вообще эти конфликты все? Надо уметь слушать других людей, стараться понять, почему определенные, допустим, негативные эмоции, причины этих негативных эмоций. Пытаться как-то свести конфликт на нет. Однак деякі наші співрозмовники визнають, бувають в їхньому житті такі ситуації, коли стриматися практично неможливо. Якщо це глибоко несправедливо, це треба йти і доказувати, що це не так, це неправда, і тебе будуть тоді вважати. Найти нашу болеву точку, то дуже важко уйти від конфлікту. Природою заложена точка, коли вот ми не закінчуємо конфлікт, коли ми додавлюємо, коли вот спорний вопрос, ми до останнього. Вот. Особливо, коли є якісь отягчаючі, як алкоголь. Багатьох, як показує поліцейська хроніка, конфлікт п'янить і без додаткових допінгів. Він може спалахнути з нічого, але зачіпати до глибини душі. Проте правильно оцінювати ситуацію краще на холодний розум, знаходячи внутрішній баланс, спокою навіть у суперечливій ситуації. Кожен людина має виховувати себе вот эту стойкость, не знаю, емоціональне рівновесі. Вот, несмотря на то, что действительно многие темы могут тебя задевать, нужно уметь вот, выстоять, да. Если ты считаешь, что ты прав, то нужно в спокойной манере, спокойным тоном объяснить, привести аргументы, факты какие-то. Но если человек уже не понимает, то просто отойти. Я в коллективе работала, коллектив был очень большой. Я предпочитала смолчать. Не спорить с администратором. Может быть, где-то он и не прав. С преподавателями лучше молчать, потому что ты потом придешь к нему и будешь у него что-то сдавать. Поэтому лучше в этом моменте промолчать. У вихованні корінь всіх дорослих проблем, переконані наші респонденти. Конечно, это зависит от воспитания. У каждого из людей существуют родители, которые дают, как вы сказали правильно, определенное воспитание, которое оказывает влияние на то, как человек будет в дальнейшем вести себя в обществе. Глобально психологическая там все проблемы с детства и так далее. На работе нахамили, пришел домой, нахамил жене, жена нахамила ребенку, ребенок пришел, побил кого-то в школе. По-різному проявляють себе люди і в ситуаціях, коли стають мимовільним свідком стороннього конфлікту. Могу сделать замечание и сказать, вот, а поставь ты себя на свое место. Или если бы к твоему ребенку так отнеслись, вот как бы ты на это посмотрела, так нельзя. Постарался бы выслушать обе стороны, а затем просто попытался бы успокоить их и высказать уже ту сторону, чья право или чья не право. Ну, как-то урегулировать, опять же, в спокойной какой-то манере, без конфликта. Буду принимать чью-то сторону. Или даже буду как бы за двоих сторон. Я понимаю, что в любом таком конфликте могут как раз перекликаться какие-то вещи, с которыми я могу быть согласен с одним человеком, не согласен с другим. Это уже сложно. Вот. Но очень хочется
вот так абстрагироваться и пытаться помочь именно решить эту ситуацию, найти какой-то компромисс, может быть. Ну, тут вопрос степени, да, если доходит до насилия, то, естественно, это нехорошо, нужно вмешаться. Если идет спорный какой-то конфликт, ну, я не знаю ни одного примера, когда активное участие в чем-то конфликте заканчивалось хорошо. Если человек пошел на конфликт, то пока он не исчерпает весь свой запас энергии, который он уготовил на этот конфликт, ничего не произойдет. Спокій і рівновага – притаманні небагатьом. Але нам сьогодні пощастило зустріти такого одесита. Жити, смотреть на сонце, воно завжди нам світить. Смотреть на небо, оно благородно нас поддерживает. Вокруг деревья, это тоже прекрасно, а когда они зеленые, это вообще хорошо. Женщине надо все время улыбаться. Даже тому, кто на вас сердится, вы улыбайтесь, и кончено дело. И все будет хорошо, я вас заверяю. Вони вийшли за тих, хто не може вийти за себе сам. Понад півсотні тернополян прийшли на театральний майдан, аби відстояти права тварин, які гинуть на хутрових фермах. Серед небайдужих – Олена із малюком Яном. Знаєте, для мене дивно, чому люди надягають на себе шкури вбитих тварин, які коштують там тисячу-дві тисячі доларів і далі. Тобто, це такий спосіб показати свій статус чи як, але я думаю, що цей продукт насилля, він не може стільки коштувати і не може цінуватися. Тому я прийшла сказати своє «ні» хутру. Тернополяни, які вийшли на акцію, переконані – у сучасному світі можна обійтись без хутра. Не потрібне хутро, боді, колготи, фліс і балон. Хутро – це абсолютно не потрібно. Життя важливіше за красу так звану, за моду. Бо люблю тварини, хочу, щоб вони жили. Ми робили самі плакати. Ми вважаємо, що кожне життя безцінне і що їх життя важливіше за примху. І що зараз є багато чим зігрітись, що це не обов'язково. І ми хочемо, щоб так вони жили і щоб над ними не знущались. Антихутряна акція «Знімай хутро назавжди» у Тернополі спрямована на захист тварин, які перебувають у клітках на хутрових фермах, а також тих, на яких полюють заради їх хутра. Тож організатори заходу закликають людей відмовитись від нього та таким чином зменшити попит. У 21 столітті немає абсолютно ніякої потреби носити на собі труби тварин. Є більш ніж достатньо альтернативних матеріалів. Також однією із цілей нашого пікету є заклик дизайнерів і магазинів в Тернополі, аби зменшити і кількість одягу на основі хутра, а також відмови від хутра. Та основною ціллю акції став збір підписів під зверненням до Верховної Ради України на підтримку законопроекту 1.0019, який стосується заборони хутрових ферм в Україні. Його розробили зоозахисники у рамках кампанії «Хутров» на запит більше ніж 27 тисяч українців. Вони підписали петицію до уряду щодо заборони хутрових ферм. Ми бачимо тенденцію до збільшення свідомості серед населення. Ми раді вітати абсолютно всіх, навіть тих людей, які до сих пір носять хутро, адже нам є що їм сказати. І ми впевнені, що кількість людей, які відмовляються від кривавого одягу, буде тільки збільшуватись. Антихутряні акції 24 лютого за ініціативою U-Animals відбулися у найбільших містах країни. Літопис унікального проєкту в Івано-Франківську презентували альбом «Врятуємо скарби разом». У ньому відображена історія одноіменної мистецької ініціативи, яка народилася 10 років тому, об'єднавши зусилля реставраторів та меценатів, які підтримали відновлення старовинних ікон та скульптур. Завдяки проєкту «Врятуємо скарби разом» вдалося відреставрувати та законсервувати кількасот сакральних творів. Нині вони в експозиції Івано-Франківського краєзнавчого музею. Багато творів, особливо нашої колекції, вони походять
з колишнього музею атеїзму. І якщо в Івано-Франківському колишньому художньому музеї Віктор Мельник опікувався сакральною колекцією, і це була досліджена тема, то наша тема була доволі недосліджена, і мені прийшлося її починати з нуля. І це такий трохи, ну, як фандрейзинговий проект. Тобто він показує, як можна, ну, в таких умовах, ну, як ми тут написали, бюджетної безнадьоги, як написав один з авторів, все ж таки робити проект національного масштабу. Впродовж десятиліття довкола проекту «Врятуємо скарби разом» гуртуються однодумці. Постійно приєднуються нові волонтери та благодійники. Всі етапи розвитку ініціативи відображено на сторінках альбому. Художник Яра Мастецик, котрий також підтримує проект, називає його фантастичним. Незрозуміло, як він, ну, створився, скажімо так, зрозуміло, що з різних людей, і в ньому шалена цінність через те, що є окремі люди, які готові вкласти якісь гроші і залишити це в музеї. Тобто, ну, це насправді це фантастика, і зрозуміло, що треба бачити ці речі і опиратися на них, якщо є ця людськість. Під час презентації альбому відвідувачі музею мали нагоду побачити поморянську чудотворну ікону. Вона експонувалася лише один день і зараз перебуває на реставрації в межах проекту «Врятуємо скарби разом». Це дуже цікава пам'ятка. Саме селище Поморяни, там унікальна історія. Воно відомо ще з 1430-х років. Це було місто, яке, ну, прекрасне місто. Церква 1690 року. Мені дуже важливо, щоб люди почули про цю ікону, тому що в нас дуже багато людей зацікавлених, паломників. Альбом буде особливо цінним для мистецтвознавців з усієї України, адже у ньому зібраний унікальний матеріал для подальших наукових досліджень старовинних святинь. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. В 17-й в обласній бібліотеці для дітей пройшов міський конкурс «Читаюча родина». До першого туру вийшло 25 учасників. Вони надіслали письмові творчі роботи про історію свого роду. За його результатами до фіналу вийшло 7 родин. Багато родин уже в цьому конкурсі взяли участь ті саме, які династіями є читачами нашої бібліотеки. Ось ці традиції читання вони передають з покоління в покоління своїм дітям, внукам. В творчому конкурсі презентації «Мудра книга і сім'я. Все в житті. Здолаю я» учасники розповідали про свої вподобання і традиції читання в сім'ї. В наш час комп'ютерних технологій діти настільки забувають часто про книгу, тим паче я сама філолог, тому вважаю, що треба популяризувати якраз такі конкурси, популяризувати наші бібліотеки, тому що багато читаєш, багато знаєш, не тільки знаєш, а красиво говориш, гарно пишеш, висловлюєш свою думку. Це в майбутньому знадобиться. У кожної родини були свої родзинки. Одні співали та танцювали, інші вірші й казки розповідали. Родина – то промінчик, сонця з неба дивиться на нас. Родина – то святе віконце в кожній хаті повсякчас. Як повний місяць, то наш тато, що дасть пораду і захистить. Твій шлях освітить він завзято і допоможе в одну мить. Тебе завжди пам'ятають. Куди б ти не їхав, не йшов. На тебе постійно чекають. Увага, турбота, любов. Родина, дорога родина, що може бути краще в світі тім. Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім. Письменниця Тетяна Пакалюк каже, що на таких конкурсах не тільки оцінює виступи учасників, а й отримує нові враження, які надихають її на нові твори. Читаюча родина – це родина духовна. Читаюча родина – це родина, яка не байдуже до виховання власних дітей. Тому що читаючи, ми даємо приклад нашим діткам дружити з книгою, звертатися до неї, черпати з неї не тільки знання, але і багатовіковий досвід, який вкладає кожен народ в свою літературу. За визначений час конкурсанти виконували завдання з української мови і літератури. Знаходили правильні відповіді в краєзнавчому інтернет-квесті. Степан із родини Кириченків досить детально розповів про читацькі вподобання своєї родини. Мами, тата, бабусь, дідусів. І відразу відчувається, що Степан і Лідуся ростуть у великій дружній родині. Вони дуже яскраво оформили своє родинне дерево і з гордістю і повагою розповіли про кожного члена своєї родини. Кращою читаючою родиною року за найбільшою кількістю балів стала сім'я Рубан. Всі конкурсанти отримали подарунки, дипломи, певний досвід і гарний настрій.
25 лютого у стінах облдержадміністрації відбулася презентація соціального проєкту «Абетка для нечуючих», участь у якому брали відомі чернівчани, які прославляють наше місто та всю Україну не тільки на її теренах, але й за її межами. 33 особистості були обрані для участі у проєкті «Абетка для нечуючих», і кожен із них мав показати букву дактильної абетки, яка відповідає діяльності, якою займається кожен із учасників, розповідає співорганізатор проєкту Юлія Сливка. Ці люди прославляють наші Чернівці, Україну, а є такі, які прославляють Україну за межами України. Це є особистості у сфері кіно, театру, музики, спорту, освіти, культури. І ми вибрали кілька особистостей з кожної сфери, і вони долучилися до нашого проєкту «Абетка для нечуючих». Суть проєкту полягає в чому? Кожен показав певну букву дактильної абетки. Проєкт розрахований на те, щоб чуючим показати, що є глухі люди, вони спілкуються, вони є біля нас. Ви можете їхати в маршруткою і побачити нечуючу людину. Можете йти по вулицею і побачити нечуючих людей, які спілкуються. І щоб чуючі люди насамперед не боялися. Толерантне ставлення виховати в людях до нечуючих людей. Додатково організатор наголосила, що проєкт мав дві мети. Одна вже реалізована, і полягала вона на зібранні коштів для придбання кохлеарного імпланту для нечуючої дитини. А друга мета – це популяризація жестової мови серед чуючих людей шляхом відвідування різних закладів освіти та інших. Організатор розповіла про те, як саме це відбуватиметься. Я привожу абетку, розповідаю про жестову мову, українську жестову мову, тому що це є рідна мова нечуючих людей. Потім, аби вивчати жестову мову, треба почати, як і будь-яку мову вивчати. З чого? З абетки. Пояснюю, що таке абетка. І саме цікаве, що завжди у нас жваве спілкування. Чому? Тому що ми дітям будемо показувати кожну букву. Тобто я називаю, наприклад, Марія Романова буква А. Чому А? Тому що вона акторка. І ми всі разом показуємо правильну букву А. Тобто правильне поєднання пальців рук і формується буква А. І так кожну букву. Дітям це подобається, ну і метою є принаймні в той день вивчити хоча б дактильну абетку, хоча б спробувати складати правильно пальці, щоб правильно показати кожну з дактилем. Учасниця проєкту «Абетка для нечуючих» Тетяна Татарчук показувала букву Ч, що відображає слово «Чернівці». Вона поділилася враженнями від участі у даному проєкті. Фантастичні враження, дуже позитивний проєкт, проєкт, який надихає. Знаєте, я вважаю, що в будь-якій благодійній справі, якби здавалось не спочатку нескладно його реалізувати, далі Бог допомагає. І проєкт, який був започаткований цими двома фантастичними дівчатами, Майєю Фесюк і Юлією Сливкою, він настільки легко пішов, настільки їм легко вдалося залучити відомих чернівчан, буковинців, людей, які, власне, своєю працею надихають, десь роблять Буковиною знаменитою. Тому дуже позитивні враження, дуже якось концептуально прекрасно все склалося. Навіть зараз у натовпі називають прізвище людини і просто літеру, а вже всі розуміють, з яким словом асоціюється ця чи інша людина. Виставка робіт проєкту триватиме протягом тижня. Ірина Пригор, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Син рівнянки Юлії майже 2,5 роки. Виховує його разом з чоловіком. Допомагають у цьому дідусі та бабусі. Про допомогу няні жінка навіть і не думала. Каже, це дорого. 100 гривень за годину – це виходить дорого. Зараз домовляються, щоб там забрати з садочка, забрати зі школи, зробити домашнє, там погуляти, нагодувати. А якщо вже й готувати їсти, то це вже треба за окрему плату, напевно, домовлятися, годування, прибирання. А вже з 1 січня держава може компенсувати частину витрат на послуги няні для дітей віком до 3 років. Це стосується тих батьків, які скористаються програмою «Муніципальна няня». Сума відшкодування – розмір прожиткового мінімума 1626 гривень. Для цього потрібно батькам звернутися до органів соціального захисту населення за цим відшкодуванням. Для того, аби його отримати, необхідно подати відповідну заяву, копію договору, копію свідоцтва про народження дитини, обов'язково мати з собою документи, які посвідчують особу, паспорт або інший документ, який посвідчує особу, і ідентифікаційний код. І найголовніше – укласти угоду з нянею, яка має бути зареєстрована як підприємець або юридична особа.
Якщо няня буде працювати як фізична особа, приватний підприємець, то вона ще має сплатити єдиний соціальний внесок за ставкою 22% від мінімальної заробітної плати. Тобто це є мінімальний платіж, але він є обов'язковий. На сьогодні це 918 гривень 6 копійок. Але суттєвим є той момент, що якщо така няня є пенсіонером або інвалідом, вона відповідно звільняється від сплати єдиного соціального внеску. В інтернеті жінки пропонують послуги няні за різними цінами. Одна година догляду за дитиною – 30-35 гривень. Якщо фахівець педагогічною та медичною освітою, то більше. Мами, з якими нам вдалося поспілкуватися на дитячому майданчику, кажуть, про програму «Муніципальна няня» знають, однак не поспішають довірити свою дитину іншій людині. Якось надивишся цих всяких відео і новин про те, що ці неадекватні няні, бо по-іншому не скажеш, як вони можуть познущатися над дитиною, то якось це питання не розглядалося навіть у нас. Треба знайти адекватну няню, а тоді дивитися, ну, по тому, чи вона хоче цю програму на собі випробувати, чи не хоче. Тобто я би розглядала, спочатку би шукала нормальну няню по своїх запитах, якби в мене була така проблема. У профільному управлінні кажуть, компенсація на няню не заміняє інші соціальні виплати на дитину. А ще мама, яка користується послугами нової муніципальної програми, не зобов'язується виходити з декрету і працювати. Виплата буде здійснюватися щомісячно, тобто батькам відповідно кожного місяця треба буде передавати до органів соціального захисту населення інформацію про оплату послуг няні. Поки що на Рівненщині ніхто з батьків не скористався послугою «Муніципальна няня». Інеса Пославська, Владислав Кругляк та Юрій Кобів. Новини Рівного. На Дніпропетровщині триває пошук найталановитішої молоді. В містах і районах області розпочалися кастинги на участь у фестивалі молодих обдарувань. У Покрові пройшов перший відбірковий тур обласного творчого конкурсу. На кастинг завітало сотні дітлахів. Юні співаки, танцюристи та акробати з усієї області продемонстрували більше півсотні різноманітних номерів. І ми вже побачили номери, перші номери. Можу сказати, що у цьому сезоні зефір буде надзвичайний. Діти підготовлені вже на іншому рівні, в них дуже гарні костюми, вони хореографічно підковані, дуже гарні виступи як вокалістів, так і колективів. Тому ми можемо сказати, що старт даний дуже гарний, він має силу і нам потрібно набиратися сил та наснаги для того, щоб вибрати кращих з найкращих. Але у цьому сезоні це буде дуже важко. За перемогу у відбірковому турі змагалися юнаки та дівчата з Покрова, Нікополя, Марганця, Томаківського та Солонянського районів. Юні музиканти, актори, акробати та вокалісти від 5 до 16 років намагались вразити глядачів своїми талантами. Серед виконавців змагань і танцювальний колектив, який брав участь у минулорічних кастингах. Цьогоріч дівчата приїхали із геть новою програмою. Ми змінили стиль і наші танці, як і ми, подорослішали. Композиція під пісню «Люди як кораблі» гурту «Антитіла». Вона філософська та насичена. Насправді всі люди різні і не варто оцінювати їх за зовнішністю. Краще зазирнути в їхній внутрішній світ. У цьому танці ми акумулювали всі наші переживання та емоції. Власними вміннями глядачів вражали танцювальні ансамблі, юні актори, музиканти та навіть вокалісти. Спробувати потрапити до когорти найкращих вирішив і творчий колектив із Нікополя. Власними вміннями дівчата сподіваються підкорити серця як журі, так і глядачів. Сьогодні ми показували смішну гумореску «Сказка на новий лад». Розповідали про Івана Царевича. Вирішили додати позитиву, обрали гумореску, аби розсмішити зал. Загалом учасниками наймасштабнішого фестивалю дитячих талантів стануть близько 5 тисяч дітлахів з усієї області. Творчі виступи юнаків та дівчаток оцінюватиме кваліфіковане, хоч іноді і нестандартне журі. Так, наприклад, поряд з дорослими знавцями мистецтв у журі і юний бітбоксер Максим Прилипко. Хлопець торік і сам виступав на сцені конкурсу. Це неперевершені відчуття, тому що я навіть не міг усвідомити, що мене оберуть у креативне журі. Я просто думаю, що я прийду, виступлю, отримую якусь нагороду, якщо її отримую, та просто поїду додому. Але у цьому році мене запросили у журі, я несказанно радий. Музичне мистецтво та до вокалістів я прискіпливий. Чому? Тому що потрібно витягувати ноти, потрібно правильно подавати пісню та мати хист до цього.
Випробувати власні сили у конкурсі зможуть мешканці регіону різного віку. Перший відбірковий тур триватиме до 27 березня. Фестиваль завітає у 14 населених пунктів області. Юнаки та дівчатка, які здобудуть у півфіналі перші місця, змагатимуться за головний приз вже у фіналі. Крім того, найобдарованіші дітлахи регіону приймуть участь у фінальному гала-концерті, який відбудеться 31 травня у Дніпрі. Об'єктив, 27 канал.